У Подільській громаді почалась посівна кампанія. Озброївшись усім необхідним, працівники приватного підприємства «Росинка» вже трудяться на полях. За календарем першим сіють горох. Цьогорічні польові роботи, напевно, найважливіші за всю історію незалежної України. Наголошує на цьому фермер Інна Чебан. На сегодняшний день наше хозяйство начало посевную. В данный момент мы сеем яровой горох. Планируем засеять яровой горох где-то из расчета 150-160 гектаров. Есть горох озимый, зимующий так называемый горох, который был посеянный осенью прошлого года. Это около 60 гектаров. В середине марта месяца мы вносили минеральное удобрение, разбрасывали по мерзло-талому грунту, проводили так называемую подкормку. Где-то числа 10-15 апреля будем планировать сеять технические культуры, начинать сеять подсолнечник. Посівна 2022 – одна із найважчих. Через бойові дії бракує і насіння, і топлива. Тому було прийнято рішення – скоротити площі посіву соняшника, посівного матеріалу якого вкрай не вистачає, а замість нього висадити інші культури. Проте фермер впевнена, що попри усі складності сьогодення, у битві за урожай перемога буде на їх боці. Незважаючи на війну, стали до праці абсолютно всі робітники. Українці не мають залишитися без хліба. Таке гасло наших аграріїв. З вірою у перемогу сіють за себе і за своїх побратимів, аби в тих регіонах, де зараз ведуться найактивніші бойові дії, на столі також був ароматний та духмяний хліб. У нас сейчас 2 бригады работают. Это непосредственно 2 трактора, 2 сеялки. И на каждую бригаду по 2 машины с посевными материалами и с минеральными удобрениями. Несмотря на то, что сейчас сложное достаточно время для страны и для всего украинского народа, мы работаем, мы все вышли, мы понимаем, что нужно работать, мы понимаем, что нужно выполнять возложенные на наши плечи те обязанности, которые сейчас существуют, те проблемы, которые сейчас существуют. Поэтому мы не можем останавливать процесс, несмотря ни на что. Слава Богу, що в нашому регіоні все спокійно. Сезонні роботи на полях почали не лише працівники цього фермерського господарства, а й інших. Немає часу зволікати. Чим раніше посієш, тим збереш кращий врожай. Многие делают свою работу, как и, в принципе, планировали, как и делают. На сегодняшний день все 100% внесли азот по мерзлоталому грунту. Некоторые делают другие операции, там баранование, например, делают, закрывают влагу, культивируют. У підприємства на озброєнні також є спеціальні прилади для оптимізації робочого процесу. Спеціальна сушка, віялка, машина для протруювання насіння тощо. Агрономи готові і до наступних етапів посівної кампанії. У період бойових дій не менш важливою є й волонтерська діяльність. Липичани здавна славляться своєю гостинністю та хлібосольністю. З перших днів російської агресії селяни активно допомагають переселенцям, військовим Збройних сил України та тероборони. Навіть найменший вклад – це вже крок до перемоги. Я скажу не только за себя, наверное, скажу за всех наших липичан. Война всех очень сильно объединила, и, наверное, это очень правильно в такую сложную минуту для каждого гражданина, для каждого украинца. Многие принимают участие, если не сказать, что все принимают участие активно в помощи, гуманитарной помощи для того, чтобы испечь, приготовить. Каждый, буквально с каждого дома, кто что может, тот несет, начиная куриными яйцами, заканчивая мукой, растительным маслом. То есть все абсолютно объединились, фермеры объединились, организовали вместе с нашей старостой Викторией Анатольевной, организовали патрулирование по нашим селам. У нас есть 2 маршрута разработанные, мы их разрабатывали совместно со всеми фермерами для того, чтобы патрулировать наше село. Під час війни страждає економіка країни, і це відображається на усіх, хто є її складовою частиною. Проте власниця приватного підприємства «Росинка» намагається знайти вихід із цієї ситуації. У нас есть немножечко отсрочка. В феврале месяце мы закрыли, скажем так, наше предприятие, мы закрыли налоги. А в марте, конечно, у нас будут проблемы с уплатой. Мы это прекрасно понимаем. У нас будет проблема с начислением заработной платы. Мы своих людей предупредили о том, что будет задержка, непонятно на какой период. Они с пониманием все относятся к этому. Я с глубоким уважением склоняю голову перед ними, потому что каждый из них
понимают, что нужно в любом случае выйти работать. Ситуация непростая. Поки фермери вдень та вночі трудяться на полях, на столах в українців буде смачний та ароматний хліб. Така суть нашого народу – працювати для себе та інших.